Бояться свої комісії. Ну, не всі бояться. Чому бояться? Бо їхні діагнози можуть бути в лапках непомічені. І їм намалюють діагноз здоровий. Вони дійсно існують. І для того, аби вирішити цю проблему, відбудеться повна реформа військово-лікарської комісії, яка відбуватиметься за оновленою процедурою, частково в цифровому форматі. І за словами заступниці міністра оборони з питань цифровізації Катерини Чорногоренко, людини достатньо буде тільки візиту до цивільного медзакладу, який вона сама буде обирати. І звідти дані будуть потрапляти до електронної системи охорони здоров'я ЄСОЗ. І що важливо, дані будуть надходити на випадкову комісію, члени якої не знатимуть, чиї документи будуть розглядати, тому очікується, що впровадження реформи відбуватиметься у 3 етапи. І має завершитися у листопаді 2025 року. Зі мною на зв'язку Марія Поліщук, адвокатка. Пані Марія, доброго вам ранку! Доброго ранку. Пані Марія, от ви, я думаю, вже ознайомилися з тим, як відбуватиметься ця процедура. Ми поки до кінця не розуміємо, де взяти направлення на ВЛК, куди вирішити йти на те ВЛК. Чи розібралися ви в процедурі, поясніть нам, якщо розібралися, і які ризики така от реформа, оновлений формат, може нести? Ну, по-перше, наказом міністра оборони 402 передбачені всі питання, пов'язані з проходженням ВЛК. Це наказ ще 98-го року, і нещодавно, на минулому тижні, вступили в дію нові зміни. Вони дуже великі, викладені окремо поки що в документі, а потім вже будуть об'єднані в один документ, в наказ міністра оборони. Цими змінами дописали все ж таки чітку процедуру по термінам проходження. Наприклад, не було написано, зараз вже зазначено, що після отримання направлення на ВЛК треба проходити протягом 4 днів цю комісію. Якщо потребує додаткові дослідження, то до 14 днів. Не пізніше наступного дня після складення постанови про ВЛК вона направляється до військкомату, який надав направлення на ВЛК, районний військкомат, на обліку якому перебувають військовозобов'язані. І не пізніше наступного дня після отримання постанови ВЛК вона вноситься в резерв оберіг. Чітко написали про те, що дописали в цей саме наказ міністра оборони, що постанова ВЛК дійсна протягом одного року під час воєнного стану, в мирний час протягом 5 років. Дописали, що документи, які надають особи для перевірки, повертаються їм особисто після проходження ВЛК протягом 10 днів. Про реформу, про яку ви кажете, електронну, з урахуванням внесених до єдиної бази охорони здоров'я даних наших ЕЛСІ, скоріш за все, ці зміни ще не вступили в силу, не прописані, і вони тільки плануються. Дійсно, на сьогодні для того, щоб військовозобов'язаному підтвердити свій стан здоров'я, треба мати свіжі записи в хелсі, звернення до лікарів, профільних лікарів, які здійснюються через звернення до сімейного лікаря, отримання відповідних направлень. Тому, якщо особи зараз перебувають в стані хвороби, вони мають звертатися, все фіксувати, і ці всі звернення вони потім будуть мати їм можливістю підтвердити свій стан здоров'я. Як і раніше, направлення видавалися в військкоматах ТЦК СП, так і далі вони плануються видавати. І, можливо, це буде об'єднана якась база даних. Дуже багато доповнили в плані додаток один розклад хвороб і дописали тимчасову непридатність, потребує лікування, а також, наприклад, тимчасову непридатність потребує лікування та звільнення від виконання службових обов'язків та надання відпустки. Тобто є перелік хвороб, до яких додатково дописали ці підстави, під час яких людина не може бути або призвана на сьогодні, або яка потребує лікування вже військовослужбовець діючий.
Скажіть, які ризики це несе? Тут можливі додаткові корупційні ризики, або можливо тут додаткова, як вам сказати, чи додаткові важелі в ВЛК і ТЦК, чи навпаки ВЛК стає не настільки впливовим і в неї забирається можливість, умовно кажучи, малювати діагноз здоровим. Це воно допоможе зменшити корупцію, чи навпаки з'являються додаткові корупційні можливості? От на вашу думку. Моя думка така, що зменшуються корупційні ризики і більше прозора стає процедура проходження ВЛК, і вона вся фіксується. Тому ця реформа от, на сьогоднішній день, які зміни вступили в наказ Міноборони 402, вони все ж таки на користь військовозобов'язаних і військовослужбовців. Більш чіткі механізми, більш чіткі прописані діагнози і підстави для там визначення придатності. Тому все більш зрозумілим стає. А скажіть, будь ласка, тоді мені таке, от як адвокат. Умовно кажучи, зараз є можливість, якщо виноситься той або інший висновок ВЛК і призивник з ним не згодний, є можливість апеляції. От по новому механізму, наскільки можливою є апеляція? Процедура ускладнює чи ця процедура спрощується? Навпаки, прописали більш чітко в самому наказі міністра оборони про те, що можна подати скаргу на вищестоящу ВЛК. Це подається на міську або обласну ВЛК. Всі скарги приймаються в міських або обласних ТЦК СП. До цього не було чітко прописано, зараз вже унормували це питання. Фактично воно відбувалося, тобто всі військовозобов'язані, які не погоджувалися з проходженням ВЛК, вони мали право звернутися в письмовому вигляді з викладенням обставин медичних своїх і попросити повторне направлення на проходження на вищестоящу ВЛК, ну там обґрунтувавши. Отримували повторне направлення, вже проходили на новому рівні, міському або обласному. Протягом місяця можна це написати цю скаргу до вищестоящого ТЦК. І потім вже, якщо не погоджується, то протягом місяця скарга пишеться до ЦВЛК, Центральної військово-лікарської комісії. Тобто більш унормували це питання. Ну тут скажіть, як адвокатка, зараз чоловіки бояться йти на ВЛК, чому? Тому що от вони проходять ВЛК і одразу ж приходять в ТЦК, я пам'ятаю свій ВЛК, я був у 22-му році, а приходиш у ТЦК і теоретично їм бояться, що прямо з ВЛК, вже не випускаючи з воєнкомату, який раніше називали, тобі дають берці в руки і, так би мовити, іди на навчальний полігон. Зараз така процедура унеможливлюється, так розумію. Тобто людина в будь-якому випадку, якщо вона визнається придатною і в ТЦК вважають, що її потрібно призивати, вона буде отримувати електронну повістку. Справа в тому, що воно не все ж таки не пов'язане, якщо читати нормативну базу, не пов'язано проходження ВЛК з отриманням бойової повістки. На практиці це дійсно багато випадків відбуваються таких. Але людина, всі люди, військовозобов'язані, мають право знати свої права і все ж таки фіксувати, що вони не погоджуються і писати про те, що просять проходження повторне ВЛК. Тому що як тільки вони там пишуть відповідний рапорт і їдуть вже до навчального центру, до них вже розповсюджується дія закону про військову службу і військовий обов'язок. До того часу вони ще ходять під законом про мобілізацію і підготовку. Тобто різні підстави, там чи відстрочок, наприклад, за станом здоров'я, тимчасову непридатність і потребують лікування, як вже зазначено в наказі міністра, чим коли вже він відбуває в навчальний центр, тому вже після цього треба шукати підстави для звільнення. Так, там є підстави для звільнення, висновок ВЛК про непридатність чи тимчасову непридатність. Але для того, щоб пройти це ВЛК вже під дією закону про військову службу, це більш складніший механізм через подання рапорту до комера і таке інше. А чи не підвищує така, такий формат проходження ВЛК, коли людина одразу потрапляє до профільного медичного закладу, зловживання лікарями профільних медичних закладів? Умовно кажучи, малювання фіктивних діагнозів, тобто діагнозу здоровий, аби спровокувати людину на те, аби
заохотити її написати той діагноз, який є справжнім, або заохотити людину написати той діагноз, який для призовника є бажаним? Справа в тому, що все ж таки лікарі, вони мають і свою присягу, і ну, кому це заважало? Робити... В якій країні ми живемо? Писати здорову людину, яка все ж таки поскаржилась, більше я вважаю, що відповідальність треба також і на людину військовозобов'язаного покладати. Тому що саме він має, ВЛК – це дуже швидка процедура, саме він має довести лікарю, що у нього є захворювання. І, наприклад, подивіться в хелсі, скільки я звертався там по якійсь хворобі. Якщо він звертався дійсно хворий, то все це вже... регулюється в електронній базі охорони здоров'я. Тому йому треба це проговорити, і тоді лікар не піде на порушення, якщо дійсно особа хвора. А якщо люди зверталися не по хелсі, а зверталися, наприклад, в приватних клініках? Має довести все ж таки, що в мене є діагноз, наприклад, епілепсія, у мене є свіжі енцефалограми. І, ну, це дуже... Так, але, наприклад, порушення. Діагноз епілепсія, він підтверджується винятково в профільному медичному закладі, це один лише медичний заклад у Києві, і не приймаються висновки приватних медичних закладів. Ну, для того, щоб не було зловживань вже, тому що можна звернутися до приватного закладу, і їм не довіряють штатні ВЛК, наприклад. Тому вони направляють в один заклад, якому вони довіряють для підтвердження. Угу. Ну і в тому медичному закладі, ну це так, знаючи по знайомим, в тому медичному закладі, коли направляють на епілепсію, там не видають консультаційні висновки і пропонують, ну хочете, можете лягти полежати у нас. А це в психіатричній лікарні імені Павлова, центр епілепсії. Ну це таке вже, це зовсім різні історії. Пане Марія, я вам дуже дякую. Марія Поліщук, адвокатка. Дякую.